Дорожні незручності вже незабаром чекатимуть на черкасців, але тимчасові. Виконком вніс зміни у свої рішення про заборону руху транспортних засобів вулицею Гоголя. Обмеження продовжили ще на місяць – із 31 березня до 30 квітня. Усе через тривалі ремонтні роботи каналізаційного колектора комунального підприємства «Черкасиводоканал», інформує сайт мерії. Йдеться про ділянку між вулицями Чехова та Добровольського. Поза тим, непроїзною для водіїв стане вулиця Новопрочистенська на відтинку від Благовіст до провулку Матросова. Такі обмеження там потрібні для ремонту тепломереж. Відповідно до проекту рішення, на ділянці встановлять необхідні дорожні знаки та огородження, погоджені з управлінням поліції. Обмеження руху там діятиме у період з 1 до 30 квітня. Також через ремонт бульвару Шевченка тимчасово перенесуть зупинку Університетська. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні виконавчого комітету. Під час облаштування заїзду для громадського транспорту між Університетською та Можайського зупинка функціонувала на новому місці. Зміни діятимуть із 15 до 30 квітня.